Скільки буде акциз на паливо до і новий? Акциз збільшиться на 14% на бензин, на 27% на дизпаливо і втричі зросте на газ. Причому під час розгляду цього законопроекту гетьманців визнав, що вони знають і вони покривають те, що в Україні продається російський газ. Тобто фактично вони знають, що ми з вами, не знаючи цього, фінансуємо бюджет країни-окупанта. А вони знають і про це мовчать. Тому це вдарить по всій економіці, тому що це зросте і не лише на стилі палива, а й зросте собівартість виробництва і доставки будь-яких продуктів і будь-яких послуг. Паралельно з цим це вдарить по нашій з вами економіці, тому що багато підприємств сьогодні працювали і восени знову будуть працювати на генераторах. Тобто це серйозний удар по нашому з вами майбутньому. Поки що він тримається за рахунок того, що я і мої колеги з розумної політики заблокували це рішення на рівні там постанови блокуючої, але тим не менш, я думаю, що найближчим часом вони знайдуть собі сили це знести і не дивлячись на той негатив, який на те негативне сприйняття, яке є в суспільстві, будуть і далі тягнути цю норму для того, щоб збільшити наповнення, нібито наповнення бюджету. Хоча насправді мова йде лише про 140 мільярдів. При дірці в бюджеті на 500-560 за їх розрахунками і 700-740 за нашими розрахунками, це лише крапля в морі, яка не вирішить тих ключових питань, які сьогодні стоять перед державою.